Підприємці та керівництво Полянської територіальної громади вкотре об'єднались, аби забезпечити наших військових транспортними засобами, що допоможуть їм ще краще чинити опір ворогові. Днями передача автівок відбулась в селищній раді Полянської територіальної громади. Сьогодні відбулася чергова нарада з підприємцями Полянської територіальної громади, яка була приурочена дню передачі техніки для Збройних сил України. Поляна у цьому питанні взяла на себе зобов'язання передати енну кількість автомобілів. Сьогодні ми виконали 100% план, який був до 30-го числа нам доведений. Дякуючи нашим підприємцям і спільній злагодженій роботі територіальної громади, ми виконали свій план заздалегідь, і військові, приймаючи машини, подякували, тому що реально машини підготовлені, машини у прекрасному технічному стані. За словами голови територіальної громади, автівки повністю укомплектовані та одразу після передачі готові до застосування військовослужбовцями, які були призвані за мобілізацією. Вона буде служити тим людям, які призвані за мобілізацію виключно із наших трьох громад – це Свалявська, Ніліпінська і Полянська. До передачі техніки було здійснено якісні ремонти її, замінено основні агрегати, нові тенти і проведена покраска автотранспорту, щоб служила як менше без поломок на благо Збройним силам України і нашій державі. МПП «Алекс» «Мінеральні води» також не залишились осторонь та прийняли участь у зборі коштів для придбання автомобілів. Це вже не вперше, коли компанія допомагає нашим Збройним силам та долучається до збору коштів. Я вважаю, що в цей скрутний час ми повинні всі об'єднатися і допомагати Збройним силам, нашим захисникам, хто чим може по можливості це робити, тому що вони зараз у важку хвилину боронять нашу землю, захищають нашу державу, нашу націю, наш спокій. І тому ми також долучаємося до цієї справи і вже неодноразово і передаємо спецтехніку. На сьогодні я вважаю, що вона запотрібна нашим Збройним силам. Я думаю, що тільки разом, рухаючись пліч-о-пліч, ми зможемо перемогти і будемо сильні. Керівництво та підприємці Полянської територіальної громади впевнені, що тільки об'єднавшись та доклавши спільних зусиль, ми допоможемо нашим військовим здобути таку бажану перемогу для всіх українців. Тому всіма силами будуть і надалі надавати підтримку.